Запрошені гості, родичі.
урочисте свято, чи зібрання, з нагоди вручення документів про повну загальну середню освіту для випускників, для 89 випускників Побузької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, оголошую відкритим. Збентеження у грудях, коли побачив сьогодні оцих пластелинят, які сьогодні готові у вирі, готові відлетіти від свого рідного гнізда. Тому ви викликали своїх дітей і не навчили їх літати. Мабуть, без вас вони нічого не були варті. Честь і хвала вам всім. Я прошу вибачте мені, що загально багато часу, але зрозумійте, що ці всі люди, про яких я говорив, варті того, щоб наостанок ще раз голосно аплодисментами подякувати всім. Всім вам, всім нам. На вас по загальноосвітній школі селище Побузьке від 18 червня 2004 року про випуск учнів 11 класів із школи. Відповідно до статті 34 Закону України про загальну середню освіту положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальної середньої освіти, інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів, положення про золоту медаль за високі досягнення у навчанні, рішення спільного засідання педагогічної ради та ради школи від 18 червня 2004 року наказує випускників 11А, 11Б класів Кривицьку Ольгу Олегівну, Безносько Славу Михайлівну, Бочарову Ольгу Анатоліївну, Гонтюк Лілію Володимирівну, які за період навчання у 10-11 класах досягли високих успіхів і за результатами семестрового річного оцінювання та державної підсумкової атестації мають досягнення 10, 11, 12 балів з усіх предметів навчального плану. Нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні та видати атестат про повну загальну середню освіту особливого зразка. Параграф 2. Відповідно до положення про срібну медаль за досягнення у навчанні, нагородити срібною медаллю випускницю 11А класу Будолак Ольгу Анатоліївну, випускницю 11Б класу Домирняк Катерину Віталіївну та видати атестати про повну загальну середню освіту особливого зразка. Параграф 3. Відповідно до інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів, затвердити рішення педагогічної ради школи та випустити із школи з врученням атестата про повну загальну середню всіх учнів 11 класів, 11А, 11Б, 11Б класів, директор школи Левченко Павло Володимирович. І от наступає урочистий момент отримання дітей доросле життя. І за українською традицією мати виражає дитині зараз дорогу, спіляє її за щастя на думу рушення. Тож і наші матері, будь ласка, повторіть наших дітей рушення, щоб ти знищити шлях, той був легкий.
на сцену запрошуються учні, які закінчили на відміну навчання і отримали атестат з відзнакою особливого зразка та золоту медаль. На сцену я запрошую Кривіцьку Ольгу та її батьків.
Гольдюк Лідія Володимирівна, а також нагороджується золотою медаллю. Я хочу вам сказати, що від цієї дитини є Божий дар писати вірші. Неодноразово її твори друкувалися у наших стінках, у районних газетах. Хай би тобі, Ліля, щастить і далі. Творчої тобі наснаги. Дякую вам за допомогу. Оголошується подяка Гольдюку Володимиру Олександровичу та Олені Сергіївні за правильну постановку виховання в сім'ї, в результаті чого їхня дитина проявила себе дисциплінованою і здобула високі досягнення у навчанні. Будь ласка, підійдіть, батьки. Ми дуже вдячні дітям і батькам за їхню наполегливу працю. Ми думаємо, що вони надалі будуть так працювати. Це наша вчителька, наша колега, і я маю право так зробити. Будь ласка, залишайтеся цьому на сцені. А зараз я прошу вийти на сцену. Не менш гарний учениць нашої школи. Це буде вас Ольгу та її батьки. Ось і вирішили, як і вносили, тож сила
вам здоров'я і краси. Хай завжди перед вами стелиться чиста зелена життєва дорога. Хай з вами тільки буде чисте, голубе небо та золоте ясне сонечко. Що ви стали в житті справжніми людьми, що вами завжди радувалися ваші батьки і ваші наставники, учителі. А зараз, згідно розпорядження голови Голованівської районної державної адміністрації та голови районної ради Кіровоградської області 11 червня 2004 року номер 57 про призначення та виплату стипендії районної державної адміністрації та районної ради для обдарованих дітей та молоді району стипендії вручаються. Безмозко Руслані Михайлівні. Гончук Лілії Володимирівні.
Кравченка, візьмемо. А ти так, пропонуємо загальну середню освіту отримує Козліцький Олександр Миколаївич.
Уже багато хто з них є студентами вищих учбових навчальних закладів. Я хочу назвати Ковальчук Світлана Юріївна, Одеський інститут імені Мечникова, Кандалівський Андрій, Вінацький Олександр і Гуцько Костянтин – це студенти ІКМУ Кіровоградського машинобудівного інституту. І Іванівський Вадим – студент Харківського національного радіотехнічного університету. У вашому житті. Пам'ятайте школу, пам'ятайте свої щирі, друзі. Займіть, будь ласка, місце, ну, зараз. Неба і землі. Шановні діти-випускники, до вас з материнським благословенням звертається Кандалинська Наталія Миколаївна. Будь ласка, зустріться. Дорогі родители, уважаемые гости, разрешите от нашего имени поздравить наших детей и уважаемых наших учителей с окончанием школы, с этим замечательным праздником, который они нам сегодня устроили. Еще недавно мы провожали детей в первый класс, а сегодня провожаем в новую взрослую жизнь. Страшновато, конечно, поставить самостоятельный путь, но они уже не дети, они уже взрослые, самостоятельные, молодые люди и молодые девушки. И хочется пожелать им правильного выбора в своей дороге, правильного выбора друзей, счастья, удачи в жизни. И знайте, дети, что вас любят и ждут всегда дома. От имени родителей и наших детей хочется сказать большое спасибо нашим учителям, директору школы Павлу Владимировичу, администрации школы за заботу и внимание, которым они окружили сегодняшних учеников, за знания, которые вы давали на протяжении 10 лет. Особые слова благодарности хочется сказать первым учителям Людмиле Семеновне, Любовь Гордеевне, Любовь Михайловне. Низкий вам поклон, дорогие учителя. Здоровья и счастья в этой жизни. А вам, дети, легкой дороги. Всего хорошего. Спасибо.
нашої школи. Свята Альма-Матер, тобі наш доземний уклін. Клянемо завжди пам'ятати твій чистий малиновий дзвін. Він довго лунатиме дзвінко у наших юнацьких серцях. Чому ж нам так боляче, гірко, і сльози блищать на очах? Усім нам жаль, що час розлуки такий нестримний і важкий. У світлу даль протягнем руки, до неба зверне погляд свій. Прости нас, Господи Всевишній, за наші грубощі та лінь, і за провини наші грішні, простіть нас, рідні вчителі. Зі словами вдячності до вас, шановні вчителі, звертаються випускниці 11-го А-класу Кремінська Ольга, 11-го Б-класу Іщенко Анна, 11-го В-класу Гонтарук Лілія. Будь ласка, ми запрошуємо вас сюди. Чому ми стояли там, де так блищать маленькі очі, та проминув останній рік, і нам не все життя випробувань багато. У наших рідних перших вчителів вже вкотре раз нові маленькі діти. Хай їм щастить, не вистачає слів, щоб відчуття на серці пояснити. Так хочеться, як вчора в клас зайти, за парту сісти і абетку вчити. Прокличуть нас незвідані світи, країну знак і землю сходити. Сьогодні ми належимо до тих, хто подавав складну шкільну дорогу. Нам не забути вчителів своїх, що крокували завжди з нами в ногу. Нехай летять у майбуття роки, ми прагнемо зростати і творити, щоб на пам'яті наші навіки помітний слід із добрих справ і справ лишити. У душі є спогади навчання, до школи ми щодня ходили довгий час. Та ось настав момент тривожного прощання, оце лиш випускний, і тут не буде нас. Хай вибачає нам учитель всі тривоги, і те, що ми завжди не знали весь урок. Та можна в майбутті нас будуть перемоги, ми станемо людьми, і це не останній крок. Ти друзям в очі глянь, розчулено, востаннє. Розлука ця надовго, а може й назавжди. Директоре, завжди, невже розсумне нас розставання? Невже остання мить? Чи прийдемо сюди? Бажаємо вам, спасибі вам за те, що нас навчили, для нас ви вчителі, у пам'яті завжди. Бажаємо вам здоров'я і багато сили, щоб ваші зерна принесли плоди. Вчиться вчителям. Люди 21-го века навсегда уходим отсюда. Много было вопросов, ответы. Получим здесь, аллилуйя, расставаться труднее, чем встречаться. Каждый год все ближе ближе, а пока нам только 17. Время первых надежд, аллилуйя.
Шановні вчителі, ви в знак розкаяння прийміть від випускників ці гарні, ніжні квіти. Вас пам'ятати і любити клянуться ваші другі діти. Знак подяки за вашу працю, дорогі вчителі, прийміть від випускників квіти. Життя. Покидаєте нашу школу. Ми завжди будемо.